Діти трьох вікових категорій взяли участь у виставці «Я і мій друзяка спорт», що відбулась 30 березня в приміщенні Львівського державного університету фізичної культури. Протягом лютого і березня цього року дітки з трьох вікових груп членам конкурсної комісії здали біля 500 малюнків та інших мистецьких робіт. Дуже активно віднеслися діти до цього конкурсу. Надзвичайно гарні малюнки, надзвичайно гарні вироби. Дуже важко було, наскільки я знаю, вибрати переможців. Що цікаво, що був і приз глядацьких симпатій, коли глядачі виставки мали змогу кинути конверт з прізвищем улюбленого молодого майстра. І, власне, сьогодні відбувається нагородження кращих з них у різних вікових групах. У віковій категорії 11-15 років золото здобула Яна. Дівчина займається малюванням лише 3 місяці, тож ця перемога для неї справді надзвичайно важлива. Перше, я навіть не знала, куди піде мій малюнок. Малювала я, мені просто сказали малювати, от я малювала. Я намалювала десь за 2 уроки і мені, напевно, 2 дні тому лише повідомили, що потрібно сюди приїхати і нагороджувати. І, чесно, я спершу навіть, я приїхала, я, чесно, не знала, що тут буде. Такі виставки-конкурси будуть відбуватися щорічно до 2025 року в рамках реалізації обласного плану заходів із оздоровчо-рухової активності. Метою проведення даних заходів є популяризація спорту серед дітей. Ця виставка була спрямована на пропаганду спорту, щоб закликати дітей займатися спортом і вести здоровий спосіб життя. І я у своїх малюнках саме це і хотіла показати. Виставку-конкурс під назвою «Я і мій друзяка спорт» провели за сприянням Національного олімпійського комітету України у Львівській області, Львівського державного університету фізичної культури та Львівського відділення фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України. Зоряна Папка, Олексій Рапіта. Новини спорту.